Відстрілюють ворога, щоб ті не зайняли дорогу до Бахмуту. Наші колеги з військового телебачення показали роботу мінометників у місті-фортеці. То як знаходять цілі? Чи багато московитів доводиться нищити щодня? Далі в матеріалі. Навколо Бахмута зараз точаться найзапекліші бої. Знімальна група військового телебачення вирушає до підрозділу, який тримає оборону у передмісті. Але спершу заглядаємо до пункту управління. Коли вийде карета, доповістиш, як прийняти. Наш підрозділ виконує завдання з оборони дороги на Хромова. А чим важлива вона? Важливо постачанням та життя Бахмута. Як? Евакуація, постачання боєприпасів, продовольствия. Тяжко її тримати. В чому складність? Складність в тому, що підрозділи Вагнера кинули основні сили на Бахмут і на цей участок дороги. Пункт управління тримає постійну комунікацію з підрозділами. Оператори безпілотників у реальному часі стежать за позиціями як наших військ, так і ворожих. Звідси можна коригувати вогонь артилерії, координувати піхоту та оцінювати обстановку для планування боїв. Це дає можливість нашій піхоті бачити переміщення ворога, знищити його на ранніх стадіях, скажімо так, на підході ще до них, знову ж таки зберегти нашу піхоту, ну і відбити бажання в них продовжувати далі наступ. Прямуємо на позиції мінометників. Ймовірність потрапити під ворожий обстріл тут дуже велика, тому пересуваємось на бронетранспортері. Перше, що помічаєш на позиціях мінометників – український прапор. Хлопці кажуть, що він мотивує. А військовослужбовець БЕМа проводить нас до свого місця сили. Тут от осколочок, от зажигалочки, от осколок, там теж осколок, дим, світ. Тобто у нас все лежить по порядку. Про міни, стверджують військові, потрібно дбати. Тримати у сухому місці, сортувати, перед пострілом протирати. Щоб в ствол не попадала грязь, воно ж грязь, розумієте, воно вже ж не то. Ну, як автомат. Клініть, може заклінути. А коли воно во время боя делать аборт это время, это опять же пацаны палятся, то есть это опасно. То есть мы предостерегаем все возможные такие моменты, чтобы устеречь себя от опасности. Працюють мінометники цілодобово. Кажуть, що завдань багато. Ну сьогодні за 20 штук десь викинули за сьогодні. Останні 3 дні робота, ну, роботи багато, що-то активізувалися не в тому направлінні. Поки спілкувались, хлопці отримали координати цілей. За гарною традицією маємо можливість передати окупантам привіт. А хлопці пообіцяли, що наші вогняні подарунки доставлять точно в ціль. Міна! 610 рашистів отримали свої перепустки до пекла минулої доби. Загалом від початку повномасштабної війни наші захисники знищили вже 196 тисяч 920 російських військових. Втрачають загарбники і техніку. 4 танки та 12 бойових броньованих машин. Тепер купа металобрухту на полі бою лише минулої доби. Не стріляють від учора і 14 артилерійських та 2 реактивних системи залпового вогню ворога. Більше непридатні для ведення війни ще 2 установки протиповітряної оборони московитів. Ну і вчора в українське небо злетіли і не повернулися 3 російські дрони. Їх вдало приземлили українські захисники. Воїни Збройних сил також подбали і про російський автопарк. Від учора мінус 10 військових автомобілів та ще 2 одиниці спеціальної техніки. Крилату ракету, якою росіяни намагалися атакувати столицю 9 травня, збив нацгвардієць із позивним «Покемон». Про що думав того ранку 20-річний боєць із бригади «Буревій» та кому присвятив збиття російської ракети, дивіться далі у сюжеті наших колег із Нацгвардії України. Позивний «Покемон». О 4.05 почалася тривога. Ми вийшли на бойове чергування, як завжди. Потім о 5-й годині нам передали, що вони вже приближаються до Києва. А о 5.23 я цю ракету візуально та акустично виявив, зробив накол та знищив повітряну ціль. Коли ракета вийшла і пішла за ворожою ракетою, то в небі була вспишка і звук. Оп. Єсть. Ну все, тоді я зрозумів, що я збив ракету. Я одразу кричав «Ура!» і «Іди сюди!» Ну, всі
всі одразу почали мене там покемон, молодець там. Сяк, так. Хтось ображався, що я збив, а він не збив. Бо він дуже був здивований, теж хотів збити. Командир мене привітав. Ну а так я був десь до 7-ї години дуже в ефірі, так сказати. Коли я заступив на бойове чергування, я стою і думаю, сьогодні брати день народження, можливо, зроблю подарок. Ну, коли збив ракету, я вже розумію, що збив подарок, але я не хотів йому відразу говорити, що збив ракету, я хотів лише сюрпризу. Потім я його набрав по цій повітряної тривоги, привітав, я говорю, може мене привітав. Він говорить, чим? Я говорю, ну як, чим я збив ракету? Так, да, він молодець, герой наш, ну все так-ся. Я йому скинув фото, потім він відправив папі, ну і пішло поїхати. Неочікувано, що я поїхав до головнокомандувача Національної гвардії України. Він мене привітав. Збивай побільше ракет. Я говорю, я буду старатися, звісно, я говорю, збивай побільше і все в тебе буде. Ну, на даний час я її називаю своїм вишкою. Ну, вона мене вчора порадувала. Наші українці можуть, як товариш вчора привітав, говорить, що тривога почалася. Він говорить, мама, не бійся, покемон на позиції, і все буде окей. Якщо українці можуть не переживати, наша ППО завжди зможе відбити ворожу ціль. Відкосив від університету до армії. Так про себе жартував викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, підприємець та військовослужбовець Збройних сил України Денис Антіпов. Учасник Революції Гідності, антитерористичної операції, а пізніше і ООС після невеликої перерви знову повернувся на фронт із початком повномасштабного вторгнення. Торік, 11 травня, Денис Антіпов загинув на передовій. Щоб вшанувати його пам'ять, платформа пам'яті «Меморіал» створила документальну стрічку «Або ми, або вони». На допрем'єрному показі був наш Юрій Пугач. У столичному кінотеатрі, попри те, що вільних місць майже не залишилося, ще за півгодини до початку стрічки панує суцільна тиша. Фоном лунають старовинні стрілецькі пісні, які дуже любив Денис Антіпов. До глядачів зі вступним словом виходить авторка фільму. Я вже хочу подякувати всім вам і окремо кожному за те, що сьогодні буде змога зробити такий вечір пам'яті, вечір слави, вечір гордості лейтенанта 95-ї десантно-штурмової бригади Дениса Антіпова. Світло гасне, починається кіно. У залі вже чути схлипування та зітхання. Денис був надзвичайна людина. Та людина, яка любить свій народ, свою мову, свою культуру. Це було життя його також щоденне. Він любив українську мову дуже. Для нього це мало значення. Зробав мене, що ти мене виправляй, бо якщо ти не будеш виправляти мене, я не навчусь. Денис завжди мав хист і до навчання, і до викладання. Після здобуття ступеня магістра за спеціальністю корейська мова та література і переклад у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка він не раз стажувався у Південній Кореї. Пізніше був викладачем на кафедрі мов і літератур Далекого Сходу та Південно-Східної Азії у своєму ж університеті. Ось ця цілеспрямованість, вона проявлялася у всіх таких, знаєте, аспектах його життя, тому що він так само із студентами працював, так? Дуже послідовно, методично. І поєднував це з громадською діяльністю. Денис був учасником Революції Гідності. Ще тоді, відразу після закінчення університету, утримати його від боротьби за справедливість було неможливо, розповідає мати. Не змогла втримати і від захисту своєї країни зі зброєю у руках. Він навіть Україну, як почалася війна, він сказав, а ми не дамо її розірвати на шматки. У нього важливо. Важливим пріоритетом було допомогти і зберегти нашу територіальну цілісність і нас захистити. У лютому 2015-го Денис Антіпов пішов добровольцем у військо. Брав участь у боях під Донецьким аеропортом, на промзоні Авдіївки, на Світлодарській дузі. 16-го повернувся з війни командиром взводу аеророзвідки свого батальйону. Тоді ж заснував бізнес. Виготовляв патріотичні сувеніри і забезпечував роботою ветеранів російсько-української війни. 25 лютого 2022 року Денис Антіпов вже був на передовій повномасштабної війни. Він людина-борець. Він людина, яка
такий, яка могла пожертвувати всім раді спасіння іншого. На початку березня 22-го він був поранений у бою поблизу Ізюму. Однак повернувся на фронт, попри те, що ще не відновився після травм. Він мусив більше реабілітовуватися, і всі ці процеси були непростими, саме з точки зору фізичної готовності далі йти воювати. Але він був, як я вже сказав, послідовним і трохи навіть впертим, як типовий галичанин, так, бо ми йому говорили про те, що Денисе треба трошки стишитися, так, але це було непросто. Коли після шпиталю телефонував, він каже: мама, тобі як будуть телефонувати, що я загинув, що мене вбили, а ти не вір. Та Денис Антіпов загинув 11 травня 2022 року поблизу села Довгенька на Харківщині внаслідок артилерійського обстрілу. Він із побратимами потрапив в оточення, з якого бійці відмовилися виходити. Це, не дай Бог, комусь пережити таку звістку. Відчуття було таке, що переді мною провалля, яма. Словами це не передати. Немає тієї надії, ми тільки лише одне просимо, щоб якомога швидше оцих російських загарбників відбити. Від величезної кількості доволі емоційних інтерв'ю вже на середині фільму з'являється відчуття, що ти і сам добре знав Дениса Антіпова. Стримати емоції неможливо. Автори створили не просто пам'ятну стрічку, а своєрідний маніфест, присвячений усім героям, які боронили і боронять Україну від загарбників. У річницю загибелі Дениса Антіпова 11 травня фільм «Або ми, або вони» у відкритому доступі в інтернеті. Юрій Пугач та Валентин Стрельцов, 5 канал.